слідом за атаками і за артилерійськими обстрілами зараз є Лиманокуп'янський напрямок, де 559 разів ворог бив по нам артилерією різною, 10 боєзіткнень відбулося, 10 авіанальотів, 71 окупант там був знищений, 55 поранено, і також знищено БМП-2, дві гаубиці Гіацинт-Б, а також ланцет, дрон камікадзе Ланцет з боєприпасами та три авто, які підвозили ці боєприпаси.